Шалом і ласкаво просимо на програму Ве Хафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком цього вечора ми почнемо дуже важливе вивчення. Я кажу про початок послання до Римлян Для віруючого, і я хочу підкреслити це для віруючого немає важливішого послання ніж послання до римлян, Бо апостол Павло подає стільки біблійних істин, богословських вчень, які ми з вами маємо розуміти, якщо збираємося ходити в цьому світі, тобто, якщо ми збираємося мати свідчення перед Богом, яке йому до вподоби. Отже, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною це послання послання Павла до Римлян. Перший розділ. і перше, що нам необхідно зрозуміти, і в міру того, як ми просуватимемося цим посланням, у ранніх розділах ми побачимо, Павло дає свої пояснення, використовуючи багато прикладів з єврейської культури. у Римі мешкала безліч євреїв. І насправді, однією з унікальних рис єврейської громади в Римі, був їхній власний стиль молитви, унікальний для Рима. І це бере свій початок ще до часу Павла. Це була історична громада євреїв. І Павло дуже хотів, як ми побачимо за кілька хвилин, прийти до цієї громади через їхню віру. Віру, яка була сповіщена по всьому світу, розуміючи, що багато хто з цих нових віруючих були не просто з народів, з поган, а в цій громаді була значна група віруючих євреїв. І, дивлячись на терміни, які використовує Павло, його акцент на законі, на Божих заповідях, які часто називають торою, бачимо, що акцент Павла на текстах старого завіту дуже глибоким чином показує, повідомляє нам. Що й насправді він писав головним чином євреям тієї громади, щоб вони зрозуміли істину, яку Бог відкрив йому, щоб ця істина була донесена цій громаді всьому Риму та всьому світу. Ми живемо в час, коли все це збувається. Це об'явлення, яке Павло одержав через Святого Духа, його об'явлення Павлові. Ця істина поширилася по всьому світу. Що ж, почнімо? Перший вірш першого розділу послання до Римлян. Написано: Павло і наступне слово дулос. Означає «раб». у багатьох сучасних перекладах. Використане слово слуга, але це слово сильніше. воно означає не просто бути слугою або працівником, а буквально Павло бачить себе рабом. Чому? Чому він використав саме це слово? Бо Павло розуміє значення відкуплення. Відкуплення це бухгалтерський термін. І він містить у собі переказ. Але щоб здійснити переказ, потрібен платіж. Отже, Павло розуміє, що він був відкуплений, відкуплений платою. Що це за плата? Дорогоцінна кров Месії. отже, він був відкуплений і мав новий статус, з одного боку він розуміє, що він божий син. А значить, він має спадщину як кожен віруючий. Це добра звістка. Але Павло також розуміє, що увійшовши в цей завіт у цей новий завіт прощення. Павло вирішив служити Богові. Що Бог буде його Господом, його паном, а він буде його рабом. раб, як він тут каже, раб Месії Єшуа і далі він каже, покликаний апостол. І це каже про той факт, який Павло підкреслює, як він часто робить у багатьох своїх посланнях. Бог має покликання на його життя, унікальне покликання, покликання бути апостолом. А це означає, що Месія послав його для виконання своїх цілей. Він уже не виконує свої бажання, свої прагнення, не ухвалює рішення сам. Він підкорив себе. Апостол це термін підпорядкування, термін слухняності. І ми побачимо, як швидко слухняність виявить себе, щоб він виконав Божу волю. Ось що важливо, щоб ми з вами виконали Божу волю. Отже, Павло, раб Месії Єшуа, покликаний апостол і далі тут сказано вибраний. отже, це слово означає бути відокремленим. Зауважте, воно стоїть у пасивній формі. Що означає, що це було зроблено з ним. Павло не викликався бути апостолом, але Бог зробив його таким. І він був відокремлений. Це ідея освячення. Ми вже натрапляли на дуже важливий термін. Цей теологічний термін освячення а в основі освячення завжди лежить ціль Бога. Отже, Павло визнає, я був покликаний бути апостолом. Він має на собі це покликання апостольства, за допомогою якого його життя тепер відокремлене для Божих цілей і підстава мети для звіщання Євангелії Божої. Зауважте, це добра звістка, Боже Євангеліє. Якщо ви ретельно вивчите слово Євангеліє, то побачите, що з'являється воно лише не в новому завіті, а й в старому, в єврейській Біблії, і це слово Бесора. Воно стосується доброї звістки, але не будь якої доброї звістки. А доброї звістки щодо відкуплення а відкуплення містить у собі плату і завдяки цій платі є результат. Результат плати Месії. Він відкупив нас своєю кров'ю, віддавши своє життя. завдяки чому ми маємо чудовий результат. і це відкуплення принесе досвід царства. Щоб кожен я хочу підкреслити це. Щоб кожен відкуплений міг бути впевнений в досвіді царства. ось як ми можемо мати впевненість відносно нашого спасіння, воно не є сумнівним, але воно і я хочу підкреслити цю концепцію. Воно вічне. Ось чому він каже, що месія дав нам вічне життя. Лайф нескінченне життя, оскільки його нам дав Месія, його неможливо відібрати. Це вічний завіт. коли ми кажемо про новий завіт, ми можемо розуміти його як завіт царства. Отже, Павло тут каже, що він був відокремлений для звіщення Євангелія Божого. здається, я вже неодноразово говорив слово Євангелія в Євриті. Бесора. Воно походить від єврейського слова, яке означає тіло. Чому? Чому слово, яке означає добру звістку про відкуплення, містить у собі поняття тіло? Що ж, відповідь проста: добра звістка в тому, що Бог прийшов, відвідав свій народ у тілі. Про що ми кажемо? Про втілення. зрозумійте, людина не може стати Богом. Це Єресь, але Бог став людиною. Ось про що нам каже втілення, і воно нерозривно пов'язане з божественністю Месії. Отже, Павло був відокремлений для звіщення Євангелія Божого. Подивіться другий вірш. Тут ми теж бачимо щось дуже важливе тут сказано яке він перед тим приобіцяв Таким чином. Євангелія це не щось нове, що з'явилося лише в новому завіті. Багато хто вважає, що цей Іван Хреститель, з'явившись, першим почав використовувати це нове слово Євангелія. Але якщо ви подивитеся тут у другому вірші, ми кажемо про те, що було обіцяно раніше. У грецькій це префікс про, який означає заздалегідь. І воно було обіцяне заздалегідь Божими пророками у святих текстах, у святому писанні. Ось чому нам так важливо мати правильне розуміння Євангелія розуміти його контекст та очікування Бога від тих, кого він відкупив. Нам необхідно пророчо розуміти те, що пророки відкрили про Євангелія. І ось чому це так сумно. Ось чому здебільшого в християнстві стільки проблем. І Причина не у проблемі з новим завітом. Не у проблемі зі старим завітом, Писання, як я вже сказав, Є святим проблема в тому, коли ми вириваємо місця писання з контексту. І не розуміємо пророчого контексту Євангелія Месії, Євангелія живого Христа. І саме тоді ми можемо обманюватися і мати теологічні проблеми. І тоді ми пристаємо до небіблійних доктрин, які не є доктринами писання. Перейдімо до третього вірша. Розповідаючи про Євангеліє, Павло каже про сина свого, що тілом був із насіння Давидового. Це має величезні наслідки із насіння Давидового. Нам необхідно дещо пам'ятати дві речі, які будуть підкреслені в цій фразі із насіння Давидового. Багато хто читаючи родовід Христа в Євангелії від Луки каже: що ж, це з боку родини Марії, але для цього немає підстав у Біблії. Чи це може бути правдою? Може. Але я гадаю, що досить мало ймовірно, що це родовід Марії. бо зазвичай ми не маємо родоводів жінок. Але суть у тому, що ніде, ніде писання не навчає, що це родовід Єшуа з боку Марії Друге, Нам необхідно щось розуміти. У 22-му розділі книги Єремії є дуже важливе пророцтво. Це пророцтво про дуже нечистивого царя Юдеї. Його звали Ягояхін. Так ми вимовляємо його на івриті, і було пророцтво про нього, а саме, що ніхто з його нащадків не сидітиме на Давидовому престолі. Це дуже суттєво, це дуже важливо, бо це руйнує обітницю про месію. Якщо ніхто з нащадків цього царя не може сидіти на Давидовому престолі, але цього не сталося. А як щодо того, що Месія саме з цього роду Давидового? Що ж, є щось дуже важливе. Ми знаємо, що писання навчає як у новому, так і в старому завіті, наприклад, у сьомому розділі книги Ісаї, і також у Євангеліях, що Месія був зачатий святим Духом а зачала його Марія, або на івриті Міріям. Таким чином вона зачала його без людського насіння, це було надприродньо. Він був зачатий Святим Духом, і це щось означає. Ось чому так важливо розуміти аспекти єврейського закону. Адже сьогодні ми маємо тести ДНК, за якими можна визначити біологічного батька. Уявіть собі пару в жінки народилася дитина, і її чоловік каже: Я не батько Або ж той, хто є батьком, може звернутися до суду. Можна зробити ДНК тест і визначити, хто є законним батьком. Але юдаїзм дуже відрізняється від цього. бо він наголошує на завіті. Дозвольте мені зробити паузу і сказати ось що. Неможливо переоцінити значення завіту, особливо взаємен завіту з живим Богом. Коли береться шлюб, до речі, сподіваюся, ви знаєте, що в писанні шлюб це завіт. І один з аспектів цього завіту такий усі діти, яких народжує жінка в завітному шлюбі, зі своїм чоловіком. Кожна дитина, яка виходить з її лона, за законом є дитиною чоловіка, і не важливо, хто буквально біологічно є батьком. Це не важливо і не підлягає перевірці. Це не підлягає розгляду. Кожна дитина, яку ця жінка народжує чоловікові, по причині сили завіту, за законом належать йому. І це важливо. Чому? Що ж, Міріам у писанні підкреслює це Міріам та Йосиф, тобто Йосип та Марія, були заручені. Що це означає? За законом вони були в шлюбі. для того, щоб розірвати цей шлюб, і новий Завіт каже про це в Євангелії від Матвія. Йосип мав би дати їй гет, тобто свідоцтво про розлучення щоб відіслати її, адже щойно пара заручилася, шлюб стає легальним, дійсним. Він вступає в дію. І друга частина весільної служби під хупою благословіння. Я не заглиблюватимуся в це далі, але промовляються благословіння. Чоловік бере свою дружину і вони єднаються. Ось чому писання каже, що Йосип та Мірям були заручені але, перш ніж з'єднатися за законом, вони були чоловіком та дружиною, але ще не звершили шлюб. вона, як і раніше, була незайманою, але зачала від Святого Духа. Отже, юридично Єшуа походить з насіння Давидового з точки зору закону. Отже, тут сказано, і будьмо дуже точними погляньмо ще раз наприкінці третього вірша, де сказано, що тілом був із насіння Давидового. тілом означає людським природним чином І я хочу вказати і дати ілюстрацію. дозвольте мені поставити вам запитання. Якщо ви не єврей, якщо ви поганен, але віруючий, дозвольте мені поставити вам запитання. «Ви насіння Авраамове? так через віру і ми побачимо. Наприклад, коли пізніше дійдемо до 9 розділу цього послання, ми знову скажемо про це й побачимо інші докази. Але з точки зору закону, ми бачимо не біологічно, а з точки зору закону, Єшуа був спадкоємцем. Він був із лінії Давидового дому. Як кожен віруючий поганин є частиною Авраамового насіння, хоча вони і не єврейського походження, як був Авраам. не будучи частиною біологічно, вони є такою через силу нового завіту. отже, ми тут бачимо, і це просто той факт, що Месія народився від діви. Виконує пророцтво Єремії в 22 розділі. Єдине, як воно може бути виконане, проте пророцтво про прихід Месії не було скасовано. Єдиний спосіб здійснення через народження від діви. Отже, ми бачимо про сина свого що тілом був відзнасіння Давидового. І далі бачимо у четвертому вірші, сказано. І об'явився сином Божим. Ось чому це так важливо. Тепер йдеться про його божественність, щоб нам зрозуміти, ким є цей Єшуа, цей Месія, і слово тут, будучи явлений. це слово бачення чогось. Є два слова, які означають бачення Є грецьке слово «орао» та слово «орізо». Вони походять від одного кореня, але це два типи дієслівних закінчень і це означає виявити щось або відобразити щось згідно зі зразком згідно з попередньою метою, згідно з попереднім набором стандартів, які тепер мають бути виконані. Саме це писання й каже. І ось чому тут використане це унікальне слово, який був явлений Божий син у силі. І не лише в силі, але тут сказано за Духом Святості, і ось свідчення Я згадав це слово явити в силі. Про який прояв ми кажемо? Тут сказано Через Воскресіння з мертвих. Ось чому Воскресіння вкрай важливе. Ось чому так важливо, що Месія воскрес із мертвих. це показує, що він Божий син, первісток з мертвих. І далі ми бачимо у середині четвертого вірша тут сказано про Єшуа, Месію, нашого Господа і ось чому нам необхідно розуміти, хто ми як відкуплені Господом. Ми відкуплені благодаттю через кров Месії. Через любов Божу ми пережили прощення, і це вело нас у нові вічні взаємини з Богом, в яких він Господь. І ми покликані не те, що наше спасіння залежить від цього. Але ми покликані, якщо ми хочемо демонструвати своє спасіння, хочемо догоджати Богові своїм життям, хочемо виконувати волю Божу. Ми покликані демонструвати Його як Господа нашого життя. П'ятий вірш. «Що через нього цього Господа Єшуа Хамашіях Ісуса Христа прийняли ми благодать, і зауважте ще дещо і апостольство. Це означає, що ми теж послані. Ми послані являти, і це все пов'язано з демонстрацією того, що він Господь нашого життя, І також апостольство для послуху, послуху вірі серед усіх народів. Тепер Павло каже тут про себе та тих, хто з ним хто був апостолами, що вони були покликані підкоритися слухатися цього апостольства для всіх народів Бо Ізраїль був покликаний стати благословінням для всіх народів, але кожен віруючий має покликання на своє життя не обов'язково стати апостолами в сенсі як Павло, або місіонерами. Але в сенсі бути його представниками. І як його представники, як послані в цей світ для мети, яку він має для вашого життя, а він має мету для вашого життя. Ми покликані демонструвати послух послух у вірі. Ось про що він тут каже. Він я, і подивіться, як закінчується п'ятий вірш через ім'я його. А чому це так важливо? Бо єврейський контекст каже про Бога як Хашем ім'я. Отже, акцент на терміні ім'я у цьому контексті відносно Єшуа також каже про його божественність. Отже, ми читаємо тут через Його ім'я. Подивіться шостий вірш між якими й ви, і це означає кожного віруючого. Покликані, ми маємо покликання на нашому житті. Покликані Месією Єшуа, сьомий вірш. Зараз він офіційно звернеться до тих, кому пише. Він каже усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим. І цей термін святі походить від грецького слова, яке означає тим, хто відноситься до сповнених святості. І пам'ятайте, як термін освячення означає, що ви покликані для Небесної Божої мети, мети згідно з його волею, так і цей термін святі стосується того самого святості. І святість це не тільки стан зараз, я святий, святість також містить у собі волю. Мету, призначення, саме це ми бачимо в цьому місці писання. Бог спас нас і призначив нам служити йому, щоб являти його славу в цьому світі. Отже, він каже цій групі святих благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Месії Єшуа» протягом цього послання він підкреслює панування Месії, і нам з вами також необхідно це робити не лише на словах, але також я хочу підкреслити це, але також і справами. Отже, Господа Месії Єшуа. Восьмий вірш. Отже, насамперед каже він: дякую Богові моєму через Месію Єшуа за всіх вас. Він особливим чином дякує за цю громаду, бо вони мають репутацію. Репетицію. Репутацію даруйте. Вони мають репутацію. Репутацію. Зауважте, що тут сказано. Що віра ваша звіщається, буквально проголошується в усьому світі. Ось чого слід бажати й нам. Нам слід бажати. Бути такими людьми, щоб наша віра, щоб наша місцева громада, частиною якої ми є, мала свідчення і не лише в нашому районі, не лише в нашому місті, а й за його межами, щоб наша віра мала вплив по всьому світу. Ось таку репутацію й мала громада в Римі. Їхня віра створювала зміни. Тепер подивіться дев'ятий вірш. Бо свідок мені Бог, якому служу духом своєму звіщанні Євангелії Його Сина, що? І далі він каже, що безперестанку, без жодного вагання, безпереривно, постійно молячись з цими молитвами, він згадує про них. І далі він каже, що завжди просить у своїх молитвах. І він використовує термін грецькою мовою. Це слово означає вже. це ще один акцент єврейською мовою. Павло пише грецькою, але розуміння з єврейського погляду. бо ми кажемо «аніка вараба», що означає Я вже прийшов. Ви кажете так, коли маєте намір прийти незабаром. Англійською ми так не кажемо, але Павло використовує такий вислів грецькою. І він тут каже: і в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо провадила мене прийти до вас. Ось що Павло хоче зробити. Він має велике бажання відвідати цю громаду, бо він хоче бути частиною громади, де діє Божий дух, де люди розуміють, що Месія – Господь, де люди ходять у дусі, і саме такими ми будемо прагнути стати, вивчаючи послання до римлян, до зустрічі, шалом. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува Ісуса. У вашому. Ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!